В Україні вирішили удосконалити систему стягнення аліментів. Якщо один із батьків більш ніж півроку не виплачуватиме на утримання дитини гроші, то за це йому загрожує покарання. У Міністерстві юстиції пропонують заборонити боржникові виїзд за кордон. А якщо дитина плануватиме поїздку за межі країни, то дозвіл батька-боржника не буде обов'язковим. Окрім того, пропонують за несплату аліментів забирати у боржника водійські права, забороняти використовувати зброю і полювати. Ще один варіант покарання – примусове виконання суспільно-корисної роботи – 2 місяці. Оплата піде на погашення боргу дитині. Думки тернополян з приводу можливого нововведення розділилися. Одні вважають, що це цілком справедливо, інші ж переконані – такі методи ніяк не вплинуть на батьків-боржників. Мені здається, це не варіант рішення проблеми. Абсолютно. Ніхто не на ті важелі тиснуть. На працедавців можливо впливати, можливо якісь робити соціальні консультаційні центри, щоб можна було якось достукатися до тих неплатників. Ну, але водійські права, ну, а люди, є ж батьки, які, наприклад, і не мають автомобілів. Як тоді з ними? Пов'язаний з водійськими правами напряму. В принципі, прикольно. Можна було б її запровадити. Менше будуть переживати за свої машини, а більше за дітей. Якщо один з батьків не виплачує аліменти, то я рахую, що держава повинна в якійсь мірі це компенсовувати. Я рахую, що ця сума аліментів, яка в даний момент зазначена, вона є настільки мізерною, що це не то, що пів дитини неможливо утримати, навіть неможливо на харчі, ну, взагалі ні одяг, нічого неможливо утримати. Через те я рахую, що це взагалі повністю безглуздий законопроект. От пані Надія таке нововведення підтримує. Жінка переконана, батьків слід будь-якими способами долучати до виховання і утримання власних дітей. Надія 12-й рік сама виховує доньку. Каже, написати заяву на виплату аліментів вирішила лише 8 років після народження донечки. Але нічого не змінилось. Чоловік як не платив, так і не платить жодної копійки. Так склалося, що наш батько не приймає абсолютно ніякої участі взагалі в вихованні дитини і, зокрема, в фінансовій допомозі. Я завжди покладаюся в першу чергу на себе саму, тому, в принципі, від самого народження я працювала, старалася поєднувати роботу і виховання дитини. Звичайно, було б набагато легше, якщо б не тільки мама працювала над цим питанням, але також і батько долучався, тому що я рахую, що це його прямий обов'язок, і навіть якщо сім'я є в розлученні, не проживають разом, все-таки це його рідна дитина, і він має брати активну участь також в цьому питанні. Адвокат Христина Брикса, яка вже більше 5 років займається вирішенням сімейних конфліктів, переконана, це не батьки повинні вирішувати, потрібні дитині аліменти чи ні. Кожен неповнолітній має право на їх виплату. Щодо нового законопроекту, адвокат критикує деякі пункти. Є процедура, за якою обмеження виїзду за кордон може відбуватися тільки через суд. У даному законопроекті пропонується, щоб обмеження виїзду за кордон могло відбуватися за ініціативою державного виконавця або приватного виконавця. Це є обмеження права особи на свободу пересування, обмеження керування транспортним засобом, обмеження користування зброєю, обмеження права на полювання. Це є також обмеження свобод, і їх можна ставити під сумнів. Адвокат каже, у цьому пункті не береться до уваги вина особи, а лише наявність заборгованості із виплати аліментів. Христина Брикса пояснює, зараз, згідно законодавства, батьки зрівняні у своїх правах щодо виховання дитини. Нововведення ж дає змогу питання виховання, навчання і оздоровлення дитини вирішувати лише одному із батьків, переконує адвокат. Таким чином права іншого обмежують. Юлія Валах, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.